за показниками санітарно-хімічними вода, питна колодязів і водогонної мережі не відповідає нормативній документації, не відповідає вимогам санітарно-хімічним. Вода за бактеріологічними показниками або мікробіологічними показниками вода також не відповідає нормативній документації. Це говорить про те, що за період повені пройшло забруднення водами повені, забруднення, а також наносними ґрунтами або мулом, скажімо так, і погіршилась якість води, питної води. Колодязі потрібно почистити, прохлорувати, тобто обізорити, і знову ж потім повторно зробити аналізи води.